Аванті зрівняти рахунок. Можливо, зараз. Непоганий сольний прохід від Мокренка. Назад повертає м'яч Бондаровський. І начебто нікуди не поспішають номінальні гості. Мокренко назад. Останні секунди спливають. Бондаровський. Помилка у цьому епізоді. Ляшкевич з м'ячем. І на цьому все. Перший темп завершено. Рахунок 1-0 на користь Вінцета. Розпочинається другий тайм у протистоянні Вінцета та Аванті. Рахунок 1-0 після першої половини зустрічі, попри досить велику перевагу Вінцета у першому таймі по грі за кількістю створених моментів. Проте безпосередньо в рахунку ця перевага вимірюється тільки одним забитим м'ячем. І звісно, що це залишає непогані шанси для Аванті поборотися навіть за перемогу у другому таймі. Єдиний гол забив Петро Пашун у першій половині цієї зустрічі з передачі Євгена Ляшкевича. Забив він ще в дебюті на третій хвилині. А після того, скільки би моментів не мали червоно-чорні, але наче відрізало. Не було більше голів у нашому протистоянні. Стати,
Стандарт. І Вахнюк виконуватиме. Кидається в ноги голкіпер і забирає м'яч до рук. До речі, заміна голкіпера відбулася у складі «Аванті». На полі з'являється перший номер, а під першим номером у протоколі Денис Ружицький. Зараз з'ясуємо, хто тоді в першому таймі силу селену сейбів здійснив у складі «Аванті», якщо не Ружицький. Так, зокрема, гравець, який захищав володіння «Аванті» в першому таймі, вже переодягнувся якраз в ігрову форму для польових футболістів. Тобто на полі ми, схоже, побачимо цього гравця і якраз тоді побачимо і номер його. На майбутнє зараз Ляшкевич. Ляшкевич забуває, потім продовжу свою думку. Красиво зіграв Ляшкевич і, до речі, на третій хвилині у першому таймі забив Вінсет. І на третій хвилині по перерві команда теж відзначається. Ляшкевич до асисту на Пашуна в першому таймі. Додає ще й забитий м'яч. Так от, на майбутнє стосовно от такої плутанини з голкіперами, аби її не уникати, тим більше це стосується нових команд на нашому турнірі. Поки що ще явно я так не всіх знаю, тому хотілося б попросити вас робити помітки стосовно голкіперів. Якщо така ситуація виникає, що два воротарі у заявці, зараз ще один момент і ще один гол. Прилітає в ворота Дениса Ружицького. Степан Онищук, який мав достатньо моментів до перерви, нарешті таки розпечатує персонально для себе ворота «Аванті». І таким чином на 24-й хвилині рахунок стає уже 3-0. Відривається Вінсет, і, власне, такий результат ще за підсумками першого тайму, напевно, був би більш справедливим. Але на старті хоча б другої половини вдається червоно-чорним досягти такого рахунку. Мокренко. Мокренко помиляється у цьому епізоді. Обрізка, яка може дуже дорого коштувати. 2-1 вихід. Бугається, але Ружицький самовіддано кидається в ноги супернику, вчасно вийшов з боріт голкіпер «Аванті» і все-таки зумів перевести м'яч на кутовий. Бугаєць, простріл, Степанов пробиває. В каркас влучає Степанов. З м'ячем залишатиметься Вінсет. Тут продовжується таке домінування червоно-чорних на старті другого тайму. В той час як футболісти «Аванті» трішки деморалізованими виглядають після таких двох поспіль пропущених м'ячів на початку другої половини зустрічі. Завжди неприємно пропускати швидкий гол, а пропускати два поспіль голи, напевно, ще більш неприємно. Відчайдушна боротьба точиться у центрі поля. Де м'яч? М'яч все-таки в руках у Дениса Ружицького опиняється. Ще один шанс. Знову Степанов пробиває. М'яч влучає у сітку лише із зовнішнього боку. Зміщення у центр. Все-таки не вдалося вийти на ударну позицію Олександру Білецькому, але «Аванті» залишатиметься з м'ячем. Білецький. Свого ж партнера влучає у цій ситуації гравець «Аванті». До речі, що стосується того, хто виходив у першому таймі в воротах «Аванті», от, власне, цей гравець уже в полі діє під шостим номером, а в заявці під шостим
номером знаходиться Володимир Забарний. Тобто усі ті подвиги, які в першому таймі я помилково приписав Денису Ружицькому, все-таки варто віддати Володимиру Забарному. Він заслуговує усіх тих лаврів за підсумками першого тайму, того, що команда тільки один гол пропустила, а моментів у Вінцета насправді було надзвичайно багато. Зараз уже Ружицький вступає в гру. Поглянемо, як Володимир Забарний зуміє себе в полі проявити. Невдалий розіграш ауту від Вінцета. І давайте пригадаємо усі результати цього туру у дивізіоні бронз. Згадував я про космічний поєдинок за участю Альфи та Карпатських мінеральних вод. Футболісти КМВ дуже потужно розпочали той матч. Домінували весь перший тайм, виграли стартову 20 хвилинку з рахунком 3-0. На початку другого тайму забили четвертий, і здавалося, що на цьому Альфа може попрощатися з будь-якими надіями і подумки готуватися до першої поразки на нашому турнірі. Але у період із 29-ї хвилини до 39-ї Альфа забила 5 голів. Не просто відігравшись, а й вирвавши перемогу. Просто феноменальний характер, сталевий характер продемонстрували представники Альфи, перемігши в тому матчі 5-4, а в нас тим часом Бобровинський забиває з пасу Онищука. В Онищука вже гол та асист, а в Бобровинського перший гол у сьогоднішньому матчі. Рахунок стає 4-0. Сокіл та Євробіс у свою чергу у цьому турі сильнішого не виявили. Нічия 1-1. 4-0. Так, а натомість перед стартом нашого поєдинку дуже запеклі грі, саме в контексті якихось грубощів, яких було дуже багато насправді. Благодійний фонд Юрія Василишина у дебютному матчі сезону після чемпіонства в дивізіоні «Урбан» взимку здобув перемогу. Тому в хорошому настрої перебуває команда Юрія Василишина з рахунком 6-3 у підсумку. Благодійний фонд переміг «Білгород». «Білгороду» після шаленого камбеку тиждень тому проти «Сокола» з 0-3 після першого тайму повторити той же трюк не вдалося, оскільки в матчі проти благодійного фонду «Білгород» теж програвав 0-3 після стартової 20 хвилинки, але все, на що спромігся, це трішки відновити інтригу. Так, команда суттєво додала тоді у другому таймі, але не більше того. Ну а тим часом і Вахнюк. Класно, кладе м'яч у кут, транзитом від стійки. М'яч опиняється у воротах. На 30-й хвилині рахунок вже стає 5-0 на користь Вінцета. І таким чином Вінцет повністю підтверджує свій фаворитизм. Вінцет наближається, до речі, до другої розгромної перемоги поспіль у стартових двох поєдинках сезону. А тепер і Вахнюк буквально через якихось, не знаю, 20 секунд оформлює дубль. І, звісно, тайм-аут зараз дуже потрібен Аванті, оскільки команда явно поплила. Thank you.
Отже, команди повертаються до гри. Рахунок 6-0 на користь Вінсета. До речі, якщо зараз в режимі онлайн поглянути на різницю забитих та пропущених Вінсета за неповні два поєдинки, це буде просто космос. 12-5 було два тижні тому у матчі проти Євробіс, і зараз 6-0. Тобто 18-5. Друга розгромна вікторія поспіль. І невже це не заявка на чемпіонство? Звісно, ще зарано судити, тільки два матчі зіграно, загалом 13 колективів у дивізіоні бронз, тому попереду ще 10 матчів. Але в результаті виглядає все дуже впевнено для Вінсета. І ще раз нагадаю вам, любі друзі, про те, що відразу по завершенню цього матчу вас чекає наступний поєдинок в програмі третього туру у дивізіоні бронз. Завершальний матч у цій лізі і загалом на нашому турнірі в рамках третього туру. Ще один дебютант ФК «Софія» спробує не повторити долю «Аванті» і в дебютному матчі все-таки уникнути поразки, здобути позитивний результат. Суперником «Софії» буде «Френдстім». «Френдстім», який у першому матчі цього сезону після тривалої паузи команда повернулася на Street Football Challenge Київ. У дебютному поєдинку «Френдстім» здобули вольову звитягу над «Феніксом», непростим суперником, з рахунком 4-3. А зараз «Аванті» з м'ячем. Звісно, навіть попри такий рахунок, максимально неприємний, помітно, що колектив доволі зіграний, що вистачає технічних, якісних виконавців у складі «Аванті». Помітна, власне, і потенціальна сила команди. Тому я впевнений, що особливо зациклюватися на цій невдачі не потрібно футболістам «Аванті». Так, перший млинець майже завжди виходить гливким. Ми це прекрасно розуміємо. Звісно, неприємно програвати і неприємно робити це з таким великим рахунком. Але от, зокрема, ще у цьому матчі, наприклад, залишається час, аби спробувати трішки розмочити рахунок щонайменше і тим самим хоча б трішечки підсолодити собі гірку ту поразку і з дещо кращим настроєм готуватися вже до наступного поєдинку. Степанов. Степанов віддає передачу на партнера. Удар від Пашуна над поперечиною. Пролітає м'яч. Не було фолу в цій ситуації. Мовчить свисток арбітра. Аут. Бобровинський. Назад віддає на Пашуна. Пашун спіймав на протиході Онищука. А зараз ще одна нагода, і ось він нарешті. Момент на гол престижу. Вже й Тивоненко, голкіпер Вінсета, був відіграний, але завершальним ударом не склалося. Зараз Степанов ще пробиває повз ворота. Тут фол. До речі, всього лише перше порушення правил по перерві. Фол у пасиві Вінсета. Загалом досить коректно у нас гра проходила і в першому таймі. Два фоли у Вінсета, один в «Аванті». Ревенко скидає на Ляшкевича. Якщо порівнювати цей матч в контексті коректності та кількості фолів із попереднім поєдинком, дивіться, що робить Онищук. В принципі, за рахунку 6-0 на користь своєї команди це можна робити. Фінт Райдуга від 10-го номера червоно-чорних. Було досить ефектно, насправді. Так от, якщо порівнювати цей матч за кількістю фолів, карток і загалом за ступенем коректності із попереднім поєдинком благодійного фонду Юрія Василишина та Білгорода, то це небо і земля. Тому так, зовсім небагато у нас фолів у цій зустрічі. 6,5 хвилин ще грати залишається. Бобровинський.
Бобровинський з м'ячем віддає на Ляшкевича. Ляшкевич в дальній кут намагався поцілити, але Ружицький врятував. Ще один удар. Знову Ружицький. Добивання. А от добивання виходить неточним від Олександра Бобровинського. Бобровинський прагнув дубль оформити, але Олександру Бобровинському не вдалося повторити успіх Олександра Івахнюка. Івахнюк єдиний поки що у складі Вінцета, хто забив понад один гол. У нього дубль. Причому обидва голи він забив в інтервалі якихось 20 секунд на 30-й хвилині зустрічі. У Бобровинського один гол, у Ляшкевича гол та асист. Вонищука теж гол та результативна передача. І ще одне взяття боріт на рахунку Петра Пашуна. Тим часом перший фол з боку Аванті. Рахунок рівний за фолами у цій зустрічі. В другому таймі 1-1. Забирає м'яч до рук Ружицький. Аванті контролює. І зараз можливість на контратаку. Випадає у Вінцета. Ляшкевич. Проти нього до кінця дограв Забарний. І зараз контратака в зворотньому напрямку. Підводиться миттєво. Просто Черната. Черната. Простріл з лівого флангу. Тивоненко. М'яч залишається в межах поля. Потрібно далі грати. Знову Тивоненко. В ближньому бою переграє свого суперника. Онищук. Онищук пробиває добивання. І Вахнюк хет-трик оформлює. 36-та хвилина. Хет-трик. Даруйте Олександра Івахнюка. Фіксуємо. І рахунок відповідно стає уже 7-0. Уже свій 19-й гол за два неповні поєдинки зі старту весняної кампанії забили футболісти Вінцета. Івахнюк. Забарний. Забарний. Вискочив з-за спини Вонищука. Дві з половиною хвилини залишається до фінального свистка. Все-таки, на жаль, на відміну від багатьох попередніх матчів за сьогодні, в усіх дивізіонах інтрига у нас давно вже померла, фактично, на старті другого тайму. От після першої половини зустрічі, коли Забарний ще був у рамці Аванті, коли раз по раз він рятував свою команду, та й загалом банальна нереалізація моментів підводила Вінцет після досить таки потужного першого тайму. У другій половині зустрічі Вінцет відразу почав надолужувати згайне, а далі Аванті, можна сказати, що трішки поплив ближче до середини тайму, коли протягом трьох хвилин команда пропустила три м'ячі, після чого рахунок із 3-0 перетворився на 6-0, і ні про яку інтригу, ні про яку боротьбу до останнього мови вже не йшло. Тому ось, власне, таким виходить дебют Аванті на турнірі Street Football Challenge Київ. Онищук. Онищук. Бобровинський пробиває повз ворота. Ще один постріл.
на місці Тимоненко. Тимоненко все-таки прагне оформити дебютний для себе сухар у цьому сезоні, залишити свої оборота на замку. Матчі проти Євробіс для цього ще були певні шанси, оскільки команда там теж заздалегідь гарантувала собі перемогу і вела з крупним рахунком. Але в підсумку там під кінець трішки розслабилися червоно-чорні, дозволили супернику забити аж 5 голів, і тоді можна було пригадати, як Тимоненко злився на своїх партнерів за те, що ті не дограють наприкінці матчу той чи інший епізод. Але зараз максимально зібрано, сконцентровано Вінсент проводить заключні миттєвості. У нас уже остання хвилина чистого часу пішла. Сорок секунд ще залишається зіграти. По флангу проривається Колесник. Заробляє аут для своєї команди. Чи ні? Ні, аут Вінсета. Аванті, щоправда, досить швидко собі повернув м'яч під контроль. Ні, все-таки арбітер вирішив гру призупинити і повернути аут для Аванті. Все повинно бути з точки зору букви закону. А зараз швидка контратака від Вінсета. Проходить Бобровинський. Бобровинський крутить хребці. Крутить, вертить він Ружицьку, але все ж таки не зумів скористатися своїм моментом. Продовжують куражитися червоно-чорні. А зараз атака і кутовий заробляє для своєї команди. Дмитро Стрелько. Менше 10 секунд залишається. Пашуно перехоплює м'яч на Івахнюка. Івахнюк, покер можна оформлювати. І, власне, за 2 секунди до завершення ігрового часу Івахнюк оформлює четвертий для себе забитий гол, покер і встановлює остаточний рахунок 8-0. Отож, Вінсент за 2 матчі на старті сезону у ворота Євробіс та дебютанта Аванті забив 20 голів, пропустив тільки 5. 2 шалені розгромні перемоги для команди Євгена Ляшкевича, з чим ми і вітаємо червоно-чорних. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол. Канадці, да? Пашка. Представтесь, будь ласка. Івахнюк Олександр. Олександр, вітаю вас з перемогою. Чергова перемога. Сьогодні більш впевнено ви перемогли дебютантів нашого турніру. Сьогодні особисто ви феєрили. Вітаємо вас з черговою перемогою. Як вважаєте, що сьогодні вийшло, що ні? Та поділіться враженнями. Я думаю, що вийшла радуга в Степана Онищука. Так, результативно було. А так, 8-0 – це хороший результат. Грали ми досить добре, але я думаю, можемо краще. Краще – це другий тур, і ми тільки розминаємося. Нічого собі. Оце так заява. Взагалі, яка ціль та, ну, на ваш взгляд, топ-3 команди бронзового дивізіону? Чесно, по командах, на жаль, не зможу навіть назвати. Головне – кожну перегравати, так? Так, головне – кожну перегравати, так. Я думаю, що ми готові і можемо боротися за призові місця. Чудово. Кого сьогодні виділи стартом взагалі в команді? Ну, можливо, хтось зіграв не як завжди. Не як завжди, я думаю, це Степан Онищук і наш Максим на воротах. По супернику що скажете? Наскільки створив вам несподіванок та неприємностей, наприклад? Можливо, це добре, що ми з ними зараз зустрілися, тому що в них 2 тренера. Це з одним тренером інколи тяжко грати, і такий мандраж, а тут аж 2. Так, ми, звісно, вийшли, колінка трусилася, але то зібрались. Це не Саша Кульша, що бояться всі, правильно? Саша Кульша – це топ. Ну, звичайно, тому я кажу. Олександр, в принципі, дякую за розгорнуте інтерв'ю. Бажаю вам в такому ж дусі продовжувати. Та головне, без травм. Дякую. Друзі, Івахнюк Олександр, гравець колективу Вінсент.